Денисе, якби я тобі сказала, що в нас сьогодні в гостях буде новий романтик українського шоу-бізнесу. Mm-hmm. Ти б здогадався, про кого мови? Танечка, я б, звичайно, здогадався, якби переді мною зараз не сидів Шумей. Несподіваність. Несподіванка. Доброго раночку. Привіт. Раді бачити тебе в вікенд-шоу. Тим паче вперше. Вперше, до речі. Вперше тут це зустрічаємося, дебют в вікенд-шоу. Я тут поряд походив і щось зайшов. Слава Богу, нарешті занесло. Дивно, що ти не зі статуеткою, знаєш, зайшов сюди до нас. Давай одразу по гарячих слідах, тому що от буквально днями ти став одним з найкращих дуетів. Зі Златою Огнєвич ви взяли? Одним з учасників кращого дуету року. Денис заговориться, тому що він насправді трошечки заздрить, та він думав, що йому дадуть найкращий дует. За що? Найкращий дует за що? Да. За оцей мене, дует? За мою красу, так. По-перше, вітаємо тебе. Дякую. Дійсно, дякую. Це велика нагорода, це велике досягнення, ви молодці. Ми вітаємо від усієї нашої команди М1. Розказуй, які були враження і чи були готові приймати нагороду? Як готові? Нас покликали, і ми прийшли і забрали, скажімо так. Це не дуже приємно. Тобто вас покликали, сказали, прийдіть, будь ласка, заберіть нагороду. Ні, звичайно, ми не знали нічого вже аж до самого шоу, скажімо так. Ми прийшли, дуже дякуємо команді Юни, дуже дякуємо моїй команді, команді Злати. Це дуже така приємна нагорода, яка дозволяє нам рухатись далі і дає нам більше такої мотивації далі писати пісні. Питання, колу не було шкода? Ні, вона була представлена в цій же номінації 4 рази. Чотирьох різних дуетів. А кола найкраща виконавиця, це також велике досягнення, тому я її також вітаю. Слухай, але ти ж був номінований на найкращого виконавця саме, але цю нагороду ти не отримав. Як вважаєш, заслужено отримав її Артем Пивоваров, або, наприклад, чого тобі не вистачило протягом року роботи, щоб або думаєш, спершу треба зібрати палац спорту, а краще декілька, так? Ну, давайте, по-перше, Артем Пивоваров вже на сцені набагато більше років, ніж я. Тому це абсолютно заслужена нагорода. Він абсолютний молодець. І ну, це треба вміти мати талант і мати таку, скажімо, чуючку, аби такі писати пісні, щоб вони постійно так от залітали. Тому це абсолютно заслужена нагорода. Так. Але в наступному році плануєш забрати цю нагороду найкращого виконавця? В наступному році ми плануємо писати пісні, плануємо писати альбоми, робити нашу музику кращою. Ой, це наша улюблена рубрика, які творчі плани на майбутнє. Але ми бачите так, я не думаю про нагороди, я думаю про те, як писати музику. Знаєте, нагороди – це, скажімо так, оцінка. Похідна вже. Ну, не те, що похідна, це, скажімо так, оцінка вже твоєї творчості, але все одно головне – це пісні і альбоми. Які враження після Юни? Шоу, організація, не знаю. Червоний хідник. Червоний хідник. Що, наприклад, було цікавенького? Ти взагалі себе комфортно почуваєш на таких заходах чи ні? Я не є така людина, яка дуже любить бути на таких дуже таких прям величезних заходах, але Юна мені сподобалась. Юна дуже гарна організація, дуже гарна. В принципі, постановка була дуже хороша. Це ти ще на Ілон Мюзік Аворс не бував, але побуваєш обов'язково. Але мені все подобається, мені подобається так. Круто, класно. Так, Шумей у нас сьогодні в гостях. Зараз зробимо невеличку паузу музичну на музичному телеканалі, а потім повернемося і ще поговоримо. Так молодичь на музичному каналі. Друзі, це уікенд-шоу на М1. Доброго раночку всім, з ким ще досі не бачили. Сьогодні у нас прекрасна компанія. Молодий романтик українського шоу-бізнесу Шумей у нас в гостях. Олег, слухай, я думаю, розумієш, про кого б ми хотіли поговорити з тобою прямо окремо-окремо виділити з твоїх дуетів. Одразу, так? Дивись, Тіна Кароль, ви записали з нею дует. Але до цього Тіни Кароль дуетів я не пригадую. Ну, принаймні, найближчим часом. Були, але не з молодими виконавцями настільки. І навіть не з українськими, здається, були виконавцями. Тіна там дозволила випускати свої пісні українською мовою для молодих виконавців. Але з тобою вона записала саме дует. Це прям така повноцінна, класна співпраця. Як так сталося? Вона сама запропонувала. Тобто, це була ініціатива, це її пісня. Тому я, звісно, що радо погодилися. І перш нам її пісня сама дуже сподобалася. Тобто, я перший раз, як я її послухав, я такий вау. Це дуже-дуже-дуже гарна серія пісня. Ну там від одної назви просто вау. Стерва, так. Ну там неочікувано від Тіни Кароль, не стерва. Хто? Тому
супер пісня, супер співпраця, дуже задоволений. Ціна неймовірний професіонал. Вона просто зайшла за три дублі, записала ту пісню. От, а я зайшов і ще 30 дублі пропишу. Ну, але тим не менш, ось тому супер, прекрасна співпраця. Слухай, ну це не все. Тіна ще й запросила тебе у свій проєкт «Дім звукозапису», і ти був єдиним. «Дім звукозапису». Так називається, я зрозуміла, це ваша така інсайдерська назва. Там в Ютубі таки пише. Ти єдиний такий, ну, в порівнянні з Тіною, початківець в українській сцені, якого вона запросила. І, тобто, така велика підтримка від неї. Це, напевно, дуже приємно, по-перше. По-друге, розкажи нам, як тобі працюється з Тіною? Тому що ми знаємо, що Тіна дуже вимоглива в своїй роботі. В принципі, через це вона і має такі результати, все своє життя. Та? Як тобі було працювати з нею? З Тіною дуже легко працювати. Тобто, тому що, коли ти розумієш, що з боку тебе професіонал, то тобі легше працювати. Підійде тобі, скаже, тут трошки так, зроби тут трошки так. Вона такого майже не робила, але поки я до неї пішов питатися. От. Але вона завжди казала, і завжди казала дуже добрі і відгуки, і дуже добрі, скажімо так, деталі, які треба поправити. Якісь, рекомендації, так. Та. Ну, вона ж не могла сказати, ну щось я когось не того запросила. Вона вже, знаєш, я все, що буду робити, це вже... Я тобі просто скажу зі свого досвіду, тому що в мене є теж там співпраця з Тіною Кароль. Я був в команді «Голос України», в її команді. Mm. І я от хочу спитати, як у тебе це відбулося, тому що мені дуже важко було себе якось опанувати, тому що ти не можеш там, ну, умовно кажучи, розслабитися музично, коли на тебе от такий, знаєш, ну, постійний тиск, причому від неї це не залежить, це просто ти так відчуваєш. У тебе було таке, як ти з цим справлявся? І, звичайно, що так, я думаю, що це ще багато досвіду залежить, тому що в мене, попри мою кар'єру, дуже багато музичного досвіду, там і в класичній музиці, і в естрадній музиці, от, і концерти постійно перед тим. Це, я думаю, мені допомогло. Звісно, що я тиск відчував сам по собі, тому ще раз кажу, не кожен день ти виступаєш з Тіною Кароль і співаєш з Тіною Кароль, на студії сидиш з Тіною Кароль. Але я думаю, що я зміг себе так опанувати. Слухай, ну, дует вже є, так. Участь в ДЗЗ в її проєкті також є. Що далі? Голос? Ні, я маю на увазі в співпраці з Тіною Кароль. Можливо, тур, можливо, там, спільний альбом. Можливо. Ви обговорювали якісь перспективи? Ну, як то кажуть, не розкриваємо всіх своїх карт. Але подальше співпраця буде. Не такий вже молодий романтик в українському шоу-бізнесі. Ладно, ми знали. Ми прям здогадувалися і відчували, що ти будеш відповідати нам такими розпливчастими фразами. Тому давайте вже перейдемо від Тіни Кароль до питаннячка іншого, яке теж цікавить завжди всіх людей. Так, мені страшно. Слухай, у нас «Найм-1» є проєкт, який називається «Collection M1». Ми там збираємо найвідоміших українських артистів за якимось критерієм. Цього разу цей критерій буде «Холостяки українського шоу-бізнесу». І ти там, до речі, на одному з найвищих місць. Я старався. Правда, що тебе туди додали, чи ні? А хто? Це секрет? Та ні, ну розкажи нам хоч щось. Ну, серце твоє вільне, чи... Це секрет. Може вільне, може ні. А кому ти пишеш свої пісні? Я... Ой, це, до речі, таке дивне питання, тому що тут нема чіткої відповіді, це просто зібраний образ. Так, щоб кожен і кожна знайшли десь, себе. Десь там. А в тебе взагалі є якийсь план на життя? Типу, от спочатку там, припустимо, ти займаєшся кар'єрою, а потім ти вже можеш заводити сім'ю. В якому віці ти хочеш одружитися? Чи хочеш ти взагалі одружитися, сім'ю, дітей і все таке? План на життя – це кар'єра. Кар'єра, тобто так. Зараз ти сконцентрований в основному. І зараз, і в майбутньому таке. Можливо, а там, чому в майбутньому? Можливо, там роки там 40-35, чому там я, можливо, заходжу в сім'ю і вже повноцінно якось давати себе на цю саму сім'ю, але я хочу давати себе повністю на кар'єру і на музику. Тобто зараз всім дівчатам, які нас дивляться, треба сказати, не мій варіант. Ні, ну, а чому? Це навпаки працює. Це працює інакше. Ти знаєш, коли кажуть, як зацікавити дівчину? Просто скажи, що не я дати не їй. Да, я не планую, я нічого не хочу відносин. От буде на зараз точно серед наших глядачів знайдеться якась, яка скаже, а я його заберу, да. А я його підкорю. Добре, можливо, саме так і буде, і все піде не по твоєму плану. Хто зна, це життя. Ні, все. Але те, що точно по плану, що ми буквально через кілька хвилин повернемо з «Шумеєм» в студію після короткої музичної паузи.
Друзі, ми повертаємось. Це Weekend Show на М1. І ви знаєте, як одразу собі покращити настрій з самого раночку? Звісно, що музичку зробити гучніше, а тим паче це спрацює швидше, коли музичка буде жива. У нас в гостях сьогодні Шумей. Це вже жива музичка, чи ходяча, чи дає співоча. Ходяча жива музика. І це не образа. І знаєш, да, от, і ми були б не ми, якби ми на музичному каналі не запропонували тобі трошечки музичної гри. Познущатися з тебе. Ну як познущатися? Це така буде перевірка на знання української. Слухай, оскільки тебе ще поки що називають молодим українським артистом, хоча це вже давно не так, судячи з твого досвіду, знаєш, того, що ти вже за ці пару років отримав. Але ми вирішили зробити тобі, знаєш, таку перевірочку на знання найпопулярніших українських хітів, але зробити це в, скажімо, в форматі «Вгадай мелодію». Я зараз тобі награю кілька буквально мелодій, вони, можливо, не будуть схожі на оригінал, але в цьому і прикол цього. А тобі треба буде вгадати, що це за пісня. Можливо, навіть наспівати її, якщо буде бажання. Ще разок? Згадаємо, давай спочатку. Мелодію, давай мелодію. Це останнє. Що знайоме? Ще раз граю. Я міг би зіграти одразу мелодію. Ні, так, грай мелодію, грай мелодію. Добре. Ти по акордах там може бути будь-яка пісня. Ну, є ще одна пісня. Сподіваюсь, ти вгадаєш. Ще раз було гарно. Я думаю, що нам... Я думаю, що це Іво Бобул, я не знаю. Все, коротше, зрозуміло. Ти вгадаєш пісню? Стерва. Це Стерва, так. Сам виконавець зараз нам заграє краще цю пісню, правда? Або не цю. Коротше, я програв в цій грі, Шумей, тому що все-таки треба було підготуватися краще. Але я думаю, що найкращим варіантом буде змінити місця. І якщо ти нам наживо тут прямо, оп, в прямому ефірі заспіваєш якусь зі своїх пісень, можливо, це буде пісня, яка стала найкращим дуетом цього року, можливо, за цією премією Юна. Просто зараз Шумей в студії М1 з буревіями. Тепер не знаю, куди далі йти, і не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не я була, лиш ти хотів, щоб мої трояни гідне мали шипів. Давай у темряві тягу, як останній раз, забери, що хочеш, спогад залиши про нас. Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен він, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні. Ще? Далі? Все! Браво, Шумей, наживо на М1 Weekend Show. Дякуємо тобі, що ти прийшов. Завжди чекаємо тебе в гості з новими роботами, можливо, з іншими музичними інструментами. Хто зна, на що ти ще погодишся? Я буду грати на нервах. Ти граєш на браслеті своєму, всі це чують. Дякуємо тобі, до зустрічі. А Weekend Show з вами не прощається. Зустрінемось через кілька хвилин.